Мир вам! Ось вже сьогодні 31 січня 2021 року, день недільний подарував Господь. Для нас це день іти на зібрання. Запрошуємо до нас в церкву, хто не має можливості десь бути на зібранні. В нас прекрасний день, але ж в нас то сонце, то зима. Знову сніг, як бачите. Починається сніг і обіцяю, що буде снігова буря. Ми не знаємо, але ж на Бога уповаємо, що буде все добре. Мої роздуми сьогодні про мужа, як в Псалмі першому написано, що блажений чоловік, що в законі Господньому воля його. І все, що він не чинить, щаститься йому. На російському, в російському перекладі написано, що во всьому, що він не ділить, успіє. Тобто матиме успіх і буде встигати. Ви знаєте, є плани, і в мене було дещо заплановано і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра. Але ж обіцяють сильну бурю. І Бог може поміняти наші плани, і ми можемо не встигнути зробити те, що ми плануємо. І чому так буває? Дехто планує встигнути кудись, а тут аварія якась, або погода помінялась, чи ще щось, і не встигаємо. А написано про того, хто в законі Божому пробуває, йому щаститься, він встигає, він має успіх. Сьогодні нехай Господь допоможе нам бути на зібранні, бути в законі Божому, бути в молитві, шукати Господа. І хто з Богом прибуває, Бог допоможе йому мати успіх і мати благословення. Тому то вам щаститься, ви маєте успіх, чи можливо щось не так. Павло колись йшов, ніби був за діло Боже, але його зупинив Ісус, сказав, ти йдеш проти мене. Сьогодні хай Господь допоможе нам не займатися чимсь іншим, як муж в першому псалмі каже, на раду нечестивих не ходити, на дорозі безбожних не стояти, а перебувати в законі Божому. Тому то особливо в день недільний, візьми закон Божий в руки твої, візьми Біблію, почитай, подякуй Богу, біжи на зібрання, якщо в тебе є нагода, і нехай цей день принесе тобі також успіх. Нехай тобі також щаститься. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня. Рясних вам Божих благословень. Ну, а в кого сніг? Будемо насолоджуватися снігом. Побачимо, чи це буде 8-12 інчів, чи, можливо, не буде. Але ж за все дякуємо Богу, славимо Бога і радіємо в ньому. Благословеного вам дня, всього вам найкращого. Нехай щаститься і вам.